Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз результатів супервівторка. Так, мова йде про 5 березня 2024 року, коли 16 штатів і американське Самоа брали участь у первинних виборах. Мова йде про праймеріс і кокуси серед республіканців і демократів. У цьому відео ми поговоримо про результати в таких штатах, як Аляска, Каліфорнія, Айова та штат Мен. Отже, розпочинаємо з Аляски. Тут праймеріс відбувались серед республіканців. Загальна кількість делегатів 29. NBC News станом на зараз показує, що опрацьовано близько 96% голосів. Отже, результати наступні. Трамп – перше місце, 87,6% або 9243 голоса. 25 делегатів отримав станом на зараз. Гейлі – друга, 12% або 1266 голосів. Інші кандидати – 0,4 або 45 голосів. Як ви зрозуміли, Трамп отримав 25 делегатів, але 4 делегати ще нікому не були присуджені. Тому будемо слідкувати за оновленнями. Можливо, Гейлі зможе їх отримати, або вони направляться до Трампа. Далі ми переходимо до Каліфорнії. І тут результати праймері серед республіканців наступні. 169 делегатів, загальна їх кількість, 64% голосів опрацьовано станом на зараз. Трамп – перша позиція, 78,5% або 1,127,855 голосів виборців. І, власне, він отримав всі 169 делегатів по причині, що здобув більше половини власне голосів. Гейлі – друга позиція, майже 18% або 257,788 голосів. Інші кандидати – 3,5% або 50,754 голоси. І також тут була опція вписати ім'я, нею скористалось 274 виборця. 169 делегатів, я сказав, всі направились до Трампа. Тепер переходимо до результатів праймеріс у цьому штаті серед демократів. Тут загальна кількість їх делегатів 424. NBC News показує, що станом на зараз опрацьовано 56% голосів. Байден – перша позиція, 89,2% або 1,737,321 голос. Вільямсон – 3,4 або 66,417 голосів. Філіпс – близько 3% або 55,247 голосів. Інші кандидати – 4,5% або 85,149 голосів. І опція вписати ім'я, нею скористалось 2737 виборців, 1/10. Далі ми переходимо до результатів кокусів в штаті Айова серед демократів. Тому що ми пам'ятаємо, що серед республіканців партійні збори відбувалися в січні 2024 року. Серед демократів загальна кількість делегатів 40, 95% опрацьованих голосів за даними NBC News. Отже, Байден – перша позиція, майже 91% або 11,083 голоси. Всі 40 делегатів здобув. Друге місце – графа без зобов'язань, майже 4% або 480 голосів. Філіпс – 3% або 362 голоси. Вільямсон – більше 2% або 268 голосів. Як ви бачите, у цьому штаті графа без зобов'язань здобула майже 4%. І, власне, з цими голосами Байдену потрібно буде працювати, щоб, власне, переконувати цих осіб підтримати його кандидатуру під час загальних
виборів. І заключний штат, який сьогодні ми обговоримо, це штат Мен. Результати праймеріс в ньому серед республіканців наступні. 20 делегатів загальна кількість, 77% опрацьованих голосів станом на зараз, за даними NBC News. Трамп – перше місце, 71,6% або 77 397 голосів. Здобув всіх 20 делегатів по причині, як і в штаті Каліфорнія, оскільки Трамп здобув більше, ніж 50% голосів. Гейлі друга, майже 26% або 27 897 голосів. Інші кандидати майже 2,5% або 2531 голос. І опція вписати ім'я нею скористалось 284 виборця, це 0,3%. І результати праймеріс в штаті Мен серед демократів наступні. 24 делегати, загальна кількість 66% опрацьованих голосів станом на зараз за NBC News. Байден перший, майже 90% або 59 307 голосів. 24 делегати всіх здобув. Філіпс майже 7% або 4571 голос. І опція вписати ім'я майже 3,5% або 2247 голосів. Ось такі результати ми спостерігали, власне, в штатах Аляска, Каліфорнія, Айова та Мен. Якщо говорити про ці показники, то можна зазначити, що серед республіканців Трамп показав найбільшу підтримку саме в штаті Аляска. Так, близько 88 голосів. Каліфорнії було менше, 79 близько цієї цифри голосів. Ну і штат Мен, тут Гейлі продемонструвала певну боротьбу, набравши більше 20%, а Трамп набрав більше 70% голосів. Якщо говорити про, власне, демократів, то у всіх штатах, так, де демократи проводили праймериз чи кокуси, Байден показав результати на рівні близько 90%, а в штаті Айова за 90%. Найбільше ось цієї графи зобов'язань серед демократів було, власне, в штаті Айова. Я вже сказав, з цим потрібно, власне, працювати. Якщо взяти республіканців, то ці опції без зобов'язань ми не спостерігали в жодному із тих штатів, які ми, власне, опрацьовували. А опцію писати ім'я, ну, нею скористалась дуже мізерна кількість виборців. І ця опція, вона значно не вплине там на процес голосування ні зараз, ні коли, власне, будуть загальні вибори. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!